Потрібні гроші на операцію. Нашої допомоги потребує 43-річний Олексій Волков. Лікарі встановили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Чоловіку необхідна операція. Рідні звертаються до небайдужих з проханням допомогти. Гроші можна переказати на номер карти Приватбанку 53 63 54 23 01 93 37 77. Отримувач – Волков Олексій Вікторович. За додатковою інформацією звертатись можна до дружини Олексія Марії Володимирівни. Її номер телефону 063 352 47 72.